З любов'ю із пісни плетуть маскувальні сітки для наших бійців свідомі ужгородці. Кипить робота й у Центрі руху підтримки закарпатських військових на вулиці Гойди 8 в Ужгороді. Працюють волонтери у кілька змін – по 2-3 години. Сітки захисні плетемо. Технологію ми самі дивились, по Ютубі вчились і самі як можемо, так і плетемо. Для нас правил нема, головне, щоб ми його гарно поплели, щоб воно трималося. Життя заставляє вчитись. Допомагаємо нашим воєнним, щоб вони змогли спрятати зброю такою от сіткою. Стараємося, чим зможемо, тим будемо допомагати їм, щоб все в нас вийшло якнайкраще, щоб наша держава перемогла і будемо з нею боротися. Рух підтримки закарпатських військових створений ще у 2014 році. Поновив свою роботу і активно включився на допомогу військовим. В першу чергу це закарпатська 128-ма гірсько-піхотна бригада. Акумулюємо кошти, які ужгородці, ну просто молодці такі ужгородці, дуже-дуже так гарно їх несуть і все остальне, і на счета переводять. Вот. Потом необходимые такие смаколики, чай, кава, то, что первой необходимости надо. Вот это тоже стоят девчата Дастор, по-моему, сельпо там, и как бы опять же ужгородцы помогают и могут. Потом собираются одеяло, подушки, это для теробороны, которая как бы тоже включается уже в работу. Ще один не менш важливий напрям – забезпечення бійців водою. Для покращення настрою на пляшках патріотичні наклейки. Сльози окупанта – хоснуйте на здоров'я. А це офіс громадської організації «Волонтери Закарпаття». Сюди краяни зносять товари першої необхідності. Внесли спальник нам. Я не знаю, мило тут все треба? Треба. Мило, щітки, пасти. Зазвичай допомагають хворим, соціально незахищеним людям, підтримують медичні заклади краю під час пандемії. А у теперішній ситуації, як і у 2014 році, активізували співпрацю з військовими. Собираємо для них медикаменти, собираємо, хочемо плести сітку для них, щоб мали маскировочні сітки. У нас буде у неділю 27-го. На 13-ту годину у нас буде на театральній, там проводитися плетення сітки. У ці нелегкі часи звертаємося до всіх наших мешканців і різних громадських активістів, щоб ви всі гуртувалися. Ви знаєте, в нас є репутація, що ми всі кошти перенаправляємо за цільовим способом. Нам потрібні медикаменти, нам потрібна тканина, цупка для плетення сіток, нам потрібні кошти для того, щоб придбати рамку для плетення сіток, нам потрібні інструменти, нам потрібні кошти на генератори, ліхтарики. Звертаються і ті люди, яким терміново потрібно надати житло, хоча б тимчасові переселенці. Тому звертайтеся, слідкуйте і допомагайте. Гуртуйтеся. Разом ми сила. Ковдри, постільну білизну, засоби індивідуального захисту, гігієнічні набори, посуд, а також харчі для потреб переселенців. Товариство Червоного Хреста також оголосило збір товарів першої необхідності. Запасів на випадок надзвичайних ситуацій, що накопичені на складах, не вистачить для усіх людей, що прямують в наш регіон. Охочих допомогти просять доставити речі і продукти в будь-яке представництво організації краю. Ми закликаємо всіх громадян поділитися своїм власним товарами, які в них є вдома, і згадати про те, що дана допомога є необхідною в даний час, тому що вся допомога, яка збирається сьогодні Червоним Хрестом, буде перенаправлена для людей, які є внутрішньо переміщені і тікають від зон військових конфліктів. Працівники та волонтери Червоного Хреста мобілізували всі ресурси і сили на організацію роботи для надання різного роду допомоги у різних куточках Закарпаття. Незабаром очікують поставки гуманітарних вантажів з різних країн. Тим часом група швидкого реагування пакує спеціальні патрульні сумки для надання першої медичної допомоги. Стандартна комплектація складається з
безпосередньо перев'язочних матеріалів, якихось спеціальних пристроїв, наприклад, як тонометр та глюкометр для зняття показів людини. Є так само спеціальні приналежності, мішок амбу, який називається, для проведення штучної штучного дихання, так само є кисневі балони для проведення серцево-легеневої реанімації. Але в основному в нас є те, що необхідно кожному волонтеру для надання першої допомоги. Ми проводимо мобілізацію наших ресурсів, збираємо всіх наших волонтерів, які є підготовлені до надання як першої психологічної допомоги, так і першої допомоги. І ми є таким структурним елементом, який допомагає державним органам, такі як ДСНС, при ліквідації надзвичайних ситуацій. Крім того, тренери-інструктори Червоного Хреста проводять безкоштовні навчання першій невідкладній допомозі. Адреси пунктів проведення майстер-класів оприлюднюють у соцмережах, тож слідкуйте за оголошеннями. Перший стартував вчора в Падіюні, було близько 40 людей. Люди дуже уважно сприймають інформацію, вони пробують, вони вчаться, вони хочуть це знати і почуваються, як на мене, більш безпечно. Ми навчаємо їх базовим навикам. Це принципи першої допомоги, з чого почати, як не панікувати, як оцінити стан потерпілого, оцінити власну безпеку, робити серцево-легеневу реанімацію, зупиняти кровотечу, уникати непрохідності дихальних шляхів і так далі. Найбільша допомога від закарпатців у цій ситуації, каже очільник осередку Червоного Хреста у краї, не панікувати. Спокій, врівноваженість, працювати в звичному режимі – це є основне і це велика допомога всім. Тому що масові, що ми зараз бачимо, масові атакування банкоматів, масові атакування заправок, масове скупчення продуктів харчування. Люди добрі, це треба припинити негайно, тому що треба нормально діяти в руслі, щоб у нас не полетіла ні одна із систем, яка життєзабезпечує діяльність громадян, які знаходяться також і на території Закарпатської області. Натомість варто зосередитися на родині, обговорити план дій у різних ситуаціях, аби бути готовим до різних викликів.